Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюсь. Боюсь згадати, моя сиза. Узяли з собою. Не розпитуй, бабусю, що було зо мною. Я молилась. Я ридала, серце розривалось. Сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б більше витерпіла за єдине слово. Вибачай, голубко, може, я згрішила? Може, Бог за те й карає, що я полюбила? Полюбила стан високий. І карі її очі полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька в неволі молилась. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно подумать, я думала занапастить душу. Якби він, може б, а може й занапастила. Тяжко було, я думала, о Боже мій милий, він сирота. Хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я розпитає? Хто обійме, як я його? Хто душу покаже? Хто сироті убогому добре слово скаже? Так я думала, а серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один, один на цім світі, один мене любить. А почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала. А нема його, не прибуде, одна я осталась. Та й заплакала, черниця, стоя коло неї, зажурилась.